На фінальному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Жура». Сьогодні у нас присутні команди. Середня загальноосвітньої школи номер 3 «Жовтоводські відчайдухи». Середня загальноосвітньої школи номер 4 «Соколята». Середня загальноосвітньої школи номер 5 «Жовтоводські козаки». Перспектива «Молода Січ». Середня загальноосвітня школа номер 8 «Козачата». Середня загальноосвітня школа номер 10 «Славні Козачата». МВК «Дивись світ» «Соколята». Середня загальноосвітня школа номер 12 «Хортиця». Ліцей «Ліцейське братство». Заступник міського голови виконкому Жовтоводської міської ради Євген Миколаївич Глазирін. Депутат міської ради Сергій Миколаївич Іщенко. Методист відділу освіти Людмила Олександрівна Цюпа. Методист відділу освіти Валерій Іванович Зражва. Редактор газети «Жовтоводські вісті» Наталя Павлівна Сіра. Отаман міської організації «Козацький полк Жовтоводський» Олександр Олексійович Кузьміцький. Полковник козацтва Юрій Олександрович Березовський. Голова ради старішин «Козацького полку Жовтоводський» полковник козацтва Анатолій Сергійович Чепіга. Також у нас присутні представники міської ради ветеранів. Учасник АТО Олег Щербина. Для привітального слова я запрошую на цю сцену Людмилу Олександрівну Цюпу. Доброго дня, шановні присутні! Набирає обертів в Україні дитячо-юнацька військово-спортивна гра «Сокіл Жура». І сьогодні в цьому залі присутні джури, загони джурів з усіх загальноосвітніх навчальних закладів. Ми через таку форму виховання виховуємо в наших дітях справжніх українців. А українець із тлумачного словника – це герой, це справжній козак, це воїн духу, це завжди непереможний, завжди щасливий і в усьому успішний.
Продовж всього навчального року такими загонами ми проводили дуже багато заходів патріотичного і виховного спрямування. Позаду залишились спортивний етап, туристичний етап. Сьогодні дуже важливо і хвилююче фінальний етап. За результатами цих трьох етапів, які відбулись і сьогодні відбудуться, буде визначено переможців взагалі міського туру гри, яка має продовження на рівні області і на рівні України. Тож кожній команді я бажаю успіху і перемоги. Дякуємо. А також я до слова запрошую заступника міського голови Євгена Миколаєвича Глазиріна. Щиро вітаю всіх присутніх. Що ж, друзі, скоро в травні ми з вами будемо святкувати дуже визначну для нас подію – перемогу козацьких військ під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих водах. В 1648 році наші славні пращури показали, як вони відстоювали гідність, волю, свободу українського народу. І ті команди, які сьогодні зможуть показати найвищий рівень своєї підготовки, свій командний дух, волю до перемоги, найкращі знання і вміння, зможуть представити місто Жовті Води на регіональному етапі. 14 травня буде проведено неподалік від П'ятихаток на місці історичної битви значний такий захід – Козак-фест. Саме на ньому найкращі команди нашого міста зможуть разом з представниками нашого Козацького полку Жовтоводський і інших громадських цих організацій зможуть взяти участь і поборотися за досить серйозне звання переможця нашого регіонального етапу. Тож, шановні, запрошую всіх зібратися, сконцентруватися і показати, що ви не окремі визначні постаті, а потужні, сильні жовтоводські команди. Успіху всім! А зараз я запрошую Олександра Олексійовича Кузьмінського для привітання та отримання дозволу розпочати наші змагання. Доброго дня всім присутнім. Я приєднуюсь до побажань переді мною виступавших. І хочу вам сказати, що сьогодні, як вже говорилося, найважливіший ваш етап сьогоднішньої гри. Тож побажаю вам успіхів усім, щоб ви найкраще показали себе сьогодні. І будемо вважати сьогоднішню гру відкритою. Ну що ж, наші змагання відкрито. Сьогодні на заключному етапі вас чекають наступні конкурси. Перший етап – виконання маршово-патріотичної пісні. Максимальна кількість балів – 12. Стройовий поряд, виконання муштрових хватів у складі рою до 10 балів. Дії роєвого до 10 балів. Цей етап оцінюватимуть Людмила Олександрівна Цюпа, Сергій Миколаївич Кіщенко та Валерій Іванович Зражва. Вони вас будуть чекати на вулиці перед закладом. Другий етап – стрільба з лука та рушниці. Вас оцінюватимуть Олександр Олексійович Кузьмінський, Юрій Олександрович Березовський та Олег Щербина. Цей етап буде проходити також на подвір'ї з історії України, Дніпропетровщини, Жовтих Вод, зокрема з історії Збройних сил України та історії козацтва. Вас оцінюватимуть Наталія Іванівна Короб, завідувач відділу художньо-естетичного напрямку Центру дитячої творчості, та Ірина Олегівна Боків, психолог Центру дитячої творчості. Вони вас будуть зустрічати на другому поверсі в кабінеті 208. Четвертий етап – це конкурс газет, на якому вас будуть оцінювати Валентина Анатоліївна Борилюк, директор Центру дитячої творчості, Наталя Павлівна Сіра, редактор газети «Жовтоводські вісті», Анатолій Сергійович Фіга, полковник козацтва. Ну що ж, з етапами ми ознайомилися, будемо переходити до жеребкування. Я запрошую райових для обрання свого порядкового номеру, за яким його команда буде приймати участь у кожному етапі. Жовтоводські козаки, п'ятий номер. Ліцейське братство, сьомий. Жовтоводські соколята, четвертий. Соколята, третій. Жовтоводські вчебники, третя школа, шоста. Славні козачата, 10-та школа, 10-та. Корпіться 11-та школа, 2-й номер.
Козацька воля, гімназія перший. Восьма школа. Козаки, восьмий номер. НВК «Перспектива», «Молода Січ», дев'ятий номер. Дякуємо, а тепер ми запрошуємо Ірину Олегівну, щоб ви отримали свої маршрутні листи. Згідно обраного номеру зажеребкування, ви будете проходити етапи. Денис! Олені подрівнялись. Не Рома, Стефані, так, давай, Ваня, дай ще раз. Виходь з команди і ставай рапорт. Лінь, рівняйся, струнку. Ваня, строєвим, як положено, строєвим. Пане суддя, я дію жовтоводські козаки для участі в 4-му етапі всеукраїнської військово-спортивно-патріотичної ігри українського козацтва «Сокіл Тура» вийшов Роєвиський Ігор Іванович. Пані, а девіз? Назва? Ну там на місці. Рій, рівняйсь, струнко, ліворуч. Ліворуч, праворуч, праворуч, обернись, обернись, рій на перший, другий розрахуйсь. Перший, другий, розрахунок закінчено. Рій в дві лави шикуйсь, рій в одну лаву шикуйсь. Рій, дві лави шикусь. Рій, ліворуч розімкнись. Рій, праворуч зімкнись. Рій, пізний. Ваня, не волнуйся, повернуть надо. Золоті ключі вулицями лева веде свою кохану. Хлопець із лісу місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова зрада. Гей, розумийся, батько у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято. Хлопець гуляє на семи конях. Раз, два, три, хлопці із лісу. Раз, два, три. Ми ще живі, раз, два, три, ворогів на біса, лише одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, ворогів на біса, лише одна країна на землі. Давай, ще далі можна затягнути. Давай. Перший раз стріляти. Там где-то між Солодковським. Параллельно, значить, що не попадав. Давай. Чуть правее красну. Це чорний, плюс справа, тому що справа ветер, стрілу з носа. Ще натягни, ще натягни. Що? О, давай. Натягуй, щоб кончик стріли ось так виглядав. Ти не пальцем, пальцем не треба трогати. Давай, ще раз я буду вище. Вище, вище. Вище треба.
Не спеша. Два человека всего. Два человека. Два пробных, три зачета. Да. Все. Хорошо, мишень. Тут треба было приходить стрелять. Все, все закончено. Вот этот пошел у тебя вот сюда. Видишь, два твоих правда. Теперь на зачет. Три. Выстрела. На месте кроком, руш! Три, семь, десять! Длинный кроком, ходом, руш! Три, песню заспевай! Мир усатый день, надо каждый день, и жадать, и на спевах присесть!